Привіт, народ. Я вирішив зробити трошки нестандартну доповідь про скалу, оскільки переважно всі доповіді в інтернеті або на Ютубі, або на конференціях, які ви бачите, вони дуже такі зациклені на скала VS проти Java, наскільки вона як мова потужна, які вона має, ну, конкретні переваги перед Java, навіть 8 і т.д. і т.п. Ось. Чому я вирішив почати про скалу? Ну, нещодавно нас запустили на сервері Facebook цей Replace, так? І ми створили ентузіасти групу Scala User Group. У нас тут є вона, ось. І трошки треба починати набрати критичну масу по скалі. Оскільки в нас є проблема, в нас є бажання багато людей щось робити на скалі, але нема проєктів, тому що у нас немає досвіду. Немає досвіду, тому що немає проєктів. І є така ініціатива, якомога більше починати говорити, внутрішньо спілкуватися. І дуже прошу, щоб ви контриб'ютували так само в групу. Може, у нас зросте ком'юніті, у нас почнуть іти проєкти на скалі. Це основна ідея, так? На рахунок цієї доповіді, вона саме так і називається. Nifty Features, тобто там нічого не буде. Тут я не планую показати ніяких супер-пупер Scala Language Feature. Не буде нічого в сторону Java закидати, не буде фреймворків, буде тільки властивості мови, які дуже, так як кажуть, приємні для використання і полегшують життя розробника. Я не планую показувати якісь наворочені фічі Scala, тому що це багато доповідачів робить в інтернеті. Зробимо акцент на простих речах, які дуже мучать людей, які девелопують на Java, допустимо, в основному весь робочий час, але перед тим пробували якісь Groovy, Ruby, Python, Scala, і в них починається ломка, що деяких фіч, які є дуже зручні, які полегшують девелоперам, як ви кажете, життя і настрій під час роботи, вони відсутні на Java. І я хотів сконцентруватися на цих фічах. Отже, поїхали. Останні кілька місяців, це 3-6 місяців, якщо грубо сказати, працюю на скалі, і я вирішив включити ті фічі, які мені найбільше подобаються, ну, не враховуючи самі особливості мови. Тобто на першому місці це не killing фіча, але стоїть відсутність крапки з коми в кінці рядка. Я думаю, що нікого це не здивує, всі і так про це знають, на всіх контхах говорять. Але насправді, як починаєш писати на скалі, оце, наприклад, тривіальний варіант, який на Java би ми писали з крапки з коми, допустимо, в кінці є. Все гарно, але насправді, коли ти починаєш писати, чим більше ти пишеш, тим більше воно тобі починає заважати, і ти привикаєш, що її не має бути. Друга цікава особливість, ну, яка мені дуже подобається, це відсутність return keyword в методах і функціях. З кілька днів написання на скалі ви починаєте забувати, що його треба взагалі писати. І дуже дуже зручно. Зараз мені прийшов меседж, що я не шарю скрін. Так, це дуже фейл великий. Женя, а ти бачиш мій скрін? Ні-а. Бачу. Треба було мені сказати, бо я показую тут щось, а я забув його шарити. Чекайте, я не можу зрозуміти, як його розшарити. Блін. В тебе знизу чотири Та тут в іконки. мене трошки інакше, тут трошки інакше, я не на маку. Ось, а зараз скрін видно мій? Так. Супер! Добре, що меседж пішов. Отже, нічого важливого ми не втратили поки що. Ось, і немає return keyword-а. Це також дуже зручна фіча. Йдемо далі. Ну, я думаю, всі знаєте, що в скалі, не в скалі, а в Java немає string interpolation-а. І коли ви пишете string плюс string плюс string або string builder в Java, це починає набридати насправді. Тобто я тут навів яскраві приклади string interpolation в скалі.
Найцікавіший момент, що вони додають спеціальні екстеншени до стрінгів, які дозволяють, бачите, тут є S-ка, а тут є F-ка. Тобто, фактично, вони не міняли саму стрінгу, вони додали екстеншен до скала стрінги. Я це все говорю в лапках, і можна фактично робити класичний інтерполейшн, як в Груві чи в інших мовах, чи в Рубі, допустимо, так? Цікава фішка є, що можна робити форматування. Це як printf в інших мовах. Тобто ми робимо зміну, яку ми хочемо інтерполювати в стрінзі, і можемо додавати формати. Це нічого особливого нема, але коли такого коду починається, багато писатися, то воно реально полегшує життя. Йдемо далі. Наступна фіча, яку мені дуже бракує в Java, це multiline стрінги. Я думаю, цю фічу би з задоволенням використовував, але, на жаль, її немає. Тобто я тут два приклади показав, як вони будуть виглядати. Тобто, якщо так написати стрінгу, то вона виведеться один під одним. Якщо так написати, то вона виведеться. Оце буде як перша стрінга, а це все буде як стовпчики. Тобто не стовпчики, а відступи в таких якихось рядочків. Тобто для загального розвитку. Насправді сама стрінга, мультілайн стрінги мають багато додаткові функції, їх можна специфічно форматувати. Це основний концепт, що вони є в мові і вони дуже зручні. Наступна штука, яка мені дуже подобається, в Java вона є, за допомогою сторонніх бібліотек можна тюпли використовувати. В скалі тюпли є від 1 до 22 змінних. Я думаю, всі знаєте, що таке тюпл. Це контейнери, в якому можуть бути різнотипні елементи, тобто будь-який інтежер, об'єкт, стрінга, whatever. Ось, основна задача, коли ми пхаємо тюпло, це щоб повертати цього такого типу контейнер, я вибачаюсь, контейнер з функції. Яскравий приклад цієї штуки видно, що я оголошую tuple став, і зразу Scala Compiler тут визначає, що це перший елемент, це буде тип інтежер, другий елемент буде тип стрінга. І я спеціально тут вивів, щоб ви бачили, що це Scala Compiler присвоїв йому тип tuple 2. Як то, щоб тут було три елементи, це було tuple 3, і так до 22. Чому 22 tuple, не зрозуміло. Так вони собі вирішили. Звертання до кожного елемента в tuple йде через підкреслення 1, 2, 3. Це найогидніший тип синтаксу, який є зараз наразі в скалі. Все інше більш-менш міняємо. Вони придумали так звертатися до тюплів. Далі. Ми можемо визначити функцію, допустимо, функцію, яка є getUserInfo, яка повертає tuple з трьох елементів. Потім можемо викликати цю функцію, яка ж повертається елементи, і відповідно присвоїти його до іншого тюпла, який відповідно через pattern matching розкриється в ці елементи. Тобто кожен з цих елементів AL42 і 200 запишеться в ці штуки. В чому ця фішка? Це щоб написати підкреслення, можна таку зручність використовувати. Тобто я зараз говорю такі банальні речі. Можливо, хтось очікував, що тут зараз будуть функціональне програмування або якісь хай-левелені фічі. Скалі тут цього не буде. Спеціальна доповідь зараз розраховувана, як то кажуть, зручності. Йдемо далі. Expression і це особливість мови, що немає стейтментів. Чим відрізняється від expression від стейтменту? В Java, допустимо, такі речі, як цикли, іфи, т.д. і т.п., вони мають сайд-ефекти, тобто результатом нема результату виконання. Тобто ці вирази, іф, допустимо, нічого не повертає, вони модифікують. В даному випадку body модифікує якийсь зовнішній параметр. В скалі це не так, в скалі кожен вираз, який є, він повертає значення, будь-яке. Навіть якщо значення ніяке не повертає, то все одно це значення, яке є значення типу unit, це аналог Войда в Java. Що це нам дає? Нам дає, що ми починаємо згодом, якщо довше писати, починаємо писати оця вся штука, яка тут написана, вибачається, result, бла-бла-бла, і ми формуємо на основі якогось кондішена result, ми можемо все вкласти як в expression, тому що оцей вираз як буде виконуватись і обчислюватись, евалюєтитись, то він, коли виконається ця умова, повернеться
Це слово pass, якщо не виконується умова, повернеться failed. І результатом цієї операції, ось це буде виконання цього виразу if, і він автоматично сюди вкладеться. Тобто це якраз такий цікавий приклад, коли в скалі не треба тернарного оператора, його в принципі і немає, тому що все в нас експрешено, і воно і такі надлишковості воно видалили з мови. Тобто це один з яскравих прикладів. Далі в них все є експрешено, тобто ці всі речі вкладаються в такі онлайнери. Дуже популярні. Можливо, зараз ви бачите цю штуку, не оцінюєте, наскільки це зручно, але насправді я не пам'ятаю, відколи я почав писати скалі, от такого типу коду у мене він відсутній. Тобто немає іфа, допустимо, ну не іфа, іф кондішнл якогось виразу, який модифікує зовнішній стан. Фактично будь-який вираз вертає результат і не модифікує зовнішній контекст. Тобто це починає скала впливати на стиль написання вашого коду. Далі цікавий момент, що важливі ну, такі штуки, яких так просто не робиться в Java, це є val як immutable data values і var як immutable values. По дефолту і без практиці в'юзати всюди val, це як константа, як ми тільки задефайнили значення через val, воно незмінне. Якщо тільки зробили var, це те саме, що в Java. Можна змінювати. Ну це аналог final, якщо так грубо сказати. Ось. Ну, починається, на скалі починаєш писати, то майже весь код в тебе в валах, варів немає. Якщо є вар, то це рахується bad practice. Йдемо далі. Важлива фішка, яка дуже зручна, це кейс-класи. Кейс-клас, ну, якщо взяти грубо, я тут не давав приклад, кейс-клас в скалі проти Java, Pojo, аналога, тому що це і так популярна тема, але вирішив на ньому наголосити, тому що от, наприклад, тут є кейс-клас, який має два елементи – first name, last name. Фактично, це є синтаксичний цукор для скала-компілятора, який генерить, крім того, що клас person, він генерить клас person, в даному випадку, з гетерами. Якщо б там було інші специфічні модифікатори, варто б було з гетерами і сеттерами, генерить ту string, хеш і копі. Це все ванлайнер. І коли у вас велика DTO модель, не тільки персон, а взагалі і все інше, то у вас це вкладається в кілька рядочків кейс-класів. Тобто це дуже зручно і код читати набагато простіше. Ну, я тут приклад навів. Люди, які цікавляться, можуть згодом подивитися на... Я там референси дав, де можна детальніше почитати. Далі. Імпорти. Коли ви працюєте з імпортами в скалі, то вам дуже хочеться, щоб така сама фішка була в Java. Ну, тут такий синтаксичний момент, що зірочка в нас заміняється на підкреслення, це ну, не дуже то цікаво. Найцікавіше тут починається. Тобто ми можемо, коли імпортуємо деякі два або n, ну, певну кількість класів, ми можемо їх заключити в фігурні дужки. Далі ми можемо, крім того, що імпортнути саме конкретний клас, ми можемо його під час імпортну переназвати. Тобто, бачите, ми імпортуємо з Java util HashMap, і коли вона імпортнеться в нашому класі, вона буде називати Java HashMap. Тобто, ми до цього класу можемо так звертатися. Це дуже зручно, наприклад, дуже популярна проблема в Java – це import data і SQL date. Тобто, як один з них ми мусимо до одного з цих класів звертатися напряму на full Java name. Типа package плюс class name. А в даному випадку ми можемо імпортнути два класи, і один з них зробити алісом і використовувати короткі імена. Дуже зручно. Також цікавий момент є, ми можемо в даному випадку ми імпортуємо весь пакет Java Util, але екскрудуємо з цього імпорту HashMap. На даному, ну, дивлячись на цей код, ви вважаєте, ну, що це, як сказати, не дуже зручно, або кому це може пригодитися. Насправді це дуже крута фішка, оці всі імпорти, тому що як починаєш це використовувати, в тебе руки тягнуться, щоб це впиляти,
Воно дуже зручне і, ну, і читабельність дуже сильно підвищується, це треба пробувати. Також одна штука, яка мені дуже подобається, це імпорт може бути будь-де. В даному випадку, наприклад, саме якщо ми хочемо, тут я показав, що ми можемо в скопі класа менеджер, це не в скопі всього файла, саме з класа менеджер всередині, ми можемо імпортнути весь пакет Scala Collection Mutable. Ось, і тобто інші, якщо в нас є інші класи функції в цьому ж файлі, вони не будуть мати доступ до цього пакету. Ось, це дуже зручно, оскільки можна буде так зробити, що, наприклад, саме у нас є окрема функція, і ми саме в цій функції хочемо використати саме отой клас. Тобто наш scope файлу не буде засмічений, це дуже зручно. Також один нотаток хотів сказати, що по замовчуванню JavaLang, Scala і PDF імпортуються в кожен клас, в кожен файл скаловий, тобто ви можете зразу мати по замовченню доступ до цих пакетів і цього PDF-а. Йдемо далі. Фішка, яку я дуже часто почав використовувати, це Default Parameters Values. Це бомбезна штука, оскільки ми можемо, тут приклад для хешмапу, але це не принципово. Тобто у нас є клас HashMap, в якого є конструктор, який має Initial Capacity і Load Factor. Це не принципово, принципово, що воно має значення по замовченню. Тобто, якщо ми будемо викликати в даному випадку M1 HashMap, то в нього Initial Capacity буде 16, той буде 75. Тут буде Initial Capacity 20, бо ми вказали, так, Load Factor буде 0,75. Тут ми явно вказуємо значення цих штук. Тут ми можемо, крім того, що вказати, як це казати, упустити initial capacity значення, ми можемо іменовано, зараз до цього ще повернуся, вказати назву параметра, в даному випадку load factor, і присвоїти йому значення. Тобто, крім того, що у нас є дефолтні значення, які по дефолту, які по замовченню, якщо ми їх не вказуємо, вони присвоюється на етапі компіляції, або у нас є іменовані параметри. Тобто, якщо у нас є функція тут printName з першим параметром first, другий, last, то ми можемо до неї, до параметрів цієї функції звертатися так, як printName, first, потім last і т.д. і т.п. Тобто, недавно в IDEA випустила цю фічу, що вони підсвічують іменовані параметри точно так само, як і в скалі це в компіляторі зроблено. Тобто ідея вже мається і для Java зроблена. Але якщо не ідея, то Eclipse або, допустимо, інший едитор, то ця штука дуже зручна і корисна. Ну, я їх саме іменовані параметри і дефолтні дуже часто використовую. Ну, тепер мені як доводиться писати на Java, то їх дуже бракує. Ось, більше нічого такого важливого нема, крім того, що я думаю, що ви вже і так звернули увагу, що в скалі дефініція визначення типу йде після, а не перед параметром. Це для будь-чого. Ну, це такий синтаксичний нюанс, але починаєш до цього звикати. Наступне, ці штуки, думаю, так само вам бракували, коли ви пишете якийсь метод, і для виконання цього методу вам треба якусь додаткову функцію, і ця функція ви створюєте як private, і вона у вас висить в класі, і ту функцію, той метод ніхто крім вас не використовує. На даному випадку, якщо б у нас був якийсь клас сам, і нам треба для його обчислення використовувати якийсь helper метод, нам в Java треба було зробити private метод. В даному випадку ми прямо в функції можемо створити свою ще одну функцію, яка може бути видима тільки всередині в скопі саме. Ззовні цієї функції її не буде видно. Дуже зручно, дуже часто використовується. Ну, що сказати? Є така фіча, її бракує в Java. На жаль. Далі дуже важливий момент – це кілька. Ну, тобто метод може мати кілька кілька списків параметрів. Тобто в даному випадку ми маємо перший список параметрів це x, другий це y. Так само їх може бути більше.
Що це нам дає? Ми можемо сказати на даному випадку, створюємо функцію, це вже називається partial function, тобто ми можемо створити функцію, там, присвоїти першому параметру двійку і створити нову функцію, якої ще не буде визначено y. І в даному випадку, коли ми вже будемо викликати функцію add2, це вже буде трійка, це буде засетна для y. Я розумію, що це звучить сумбурно, але основний меседж цього слайду це показати, що ми можемо мати кілька multiple parameter list. Тобто ми можемо визначати такі цікаві речі, як partial functions, потім carrying і т.д. і т.п. Воно все зв'язано. Це вже треба дивитися спеціальний доповідь по глибоких там скала нюансах по метод визначених definition. Але дуже важливий момент, і мені дуже подобається. Трейти. З появленням в Java 8, інтерфейсі з дефолтними методами, хтось може подумати, що трейти і інтерфейс Java 8 одне те саме, насправді не так. Найцікавіший момент, що трейти можуть мати стан, вони можуть мати змінні, але їх не можна інстанціювати, так? От дуже я взяв приклад ArrayBuffer, тобто отак, це типу як дефайниться, визначається клас ArrayBuffer, який наслідується від AbstractBuffer. Це нас не цікавить насправді. Найцікавіше, що ми тут починаємо так масово додавати трейти. Трейти це як implements. Їх велика кількість, і це дуже популярно в скалі робити. Тобто кожен трейт, як додається, він додає певну функціональність. Зараз я згодом на прикладі покажу, як воно працює. Тобто, перше, у нас основна особливість трейти відрізняється від Java інтерфейсів. Тут вказав саме приклади. Але найцікавіше, що ми можемо імплементувати таку мовну конструкцію, яка популярна, допустимо, в Ruby, є як міксіни. Тобто, ми, допустимо, в даному випадку оголошуємо трейт logged, робимо наступний трейд консоль. Це все трейди заміняється на слово інтерфейс на даному рівні концепту те саме. Потім ми можемо зробити клас, який імплементує logit, ну і нічого там цікавого нема. Але коли ми створюємо, інстанціюємо екземпляр класу saving accounts, ми можемо до нього на етапі інстанціювання додати консоль логер. І в даному випадку саме instance акт буде мати можливість робити логінг куди ми робимо логінг? В консоль. Тут, коли ми робимо, інстанціюємо saving accounts і додаємо йому trade файл, тут його, наприклад, немає, здається, він на другому слайді. На другому слайді немає, я забув його додати. То в даному випадку логінг буде йти не як тут написано в консоль логер, а буде йти в файл. Тобто, фактично, ми на етапі інстанціювання підмішуємо міксинг функціональність, і це дуже зручно. Це як dependency injection на language level. Ну, це треба попробувати, але це дуже зручна фіча, і багато фреймворків це використовують. Далі така штука цікава, яку важливо вказати. От якщо ви подивитесь, от ми тут додали trade console logger, потім є trade savings account, не trade, а потім є trade file logger. Але зверніть увагу, ми тут робили, що додавала великий кількість трейдів, і буває так, що трейд, консоллогер, файллогер будуть мати той самий метод, який перевизначується. І питання буде: а хто кого перетре? І т.д. і т.п. Правильно, це питання точно вас мало би потурбувати. І тут цікавий приклад є. Ми пробуємо ліцензувати клас, який називається Saving Accounts, з наступними тренами: консоллогер, таймстемплогер і shotlogger. В чому фішка цього всього? Фішка в тому, як ці трейди, в якій послідовності будуть, як так, applied, не знаю, як це правильно сказати, applied. В чому фішка? Якщо ми будемо викликати withdraw, так, saving accounts, тобто під час цього withdraw викликається лог, так? Що відбувається? Відбувається так, спочатку викликається shotlogger, оцей, потім колиться супер. В даному випадку супер це не є супер клас, а це супер це що вище далі по
дефініцією і міксування третє. Далі є таймстемп. Таймстемп що робить? Таймстемп додає дату. Зверніть увагу. Спочатку буде супер, потім додається дата. І потім додається консоль-логер. Тобто в нас зробилося шот-логер. Бачите, три крапочки додалося. Якщо у нас довжина меседжа більше там чи менше від 15 символів, додаємо три крапочки. Є. Потім супер викликається. Супер, це в нас є оцей. Викликається далі дата, додається дата. Потім додається консоль-логер. В даному випадку ми виводимо на консоль. Якщо б ми тут дали файл-логер, у нас там був вище, наприклад, на вилос на файл. І таким чином можна таку магію робити, ну як це магію, на етапі компіляції, компілятор ну, такі корисні речі робив, ну, аналога в скалі, на жаль, на даному, не в скалі, в Java, на жаль, немає. Їдемо далі. В скалі немає поняття static методів. Натомість вони ввели поняття об'єкта. І об'єкт це є, на відміну від класа, це є singleton. Тобто у нас немає. Тобто, якщо у нас є клас Hello і в нас є об'єкт Hello, то Hello в даному випадку це буде singleton клас. Але найцікавіше не те. Якщо нам треба, допустимо, визначити статичні методи, то ми всі статичні методи, які, наприклад, треба будуть, мали би бути визначені в класі Hello, ми створюємо об'єкт, який має той самий, ту саму назву Hello, і всі статичні методи, які би ми в Java писали як static, пишемо в об'єкті Hello. Воно обумовлено тим, що ми не маємо змішувати статичні методи в класі з методами, які не статичні, як тавтологія виходить. І то ми дуже чітко всі методи, які ми пхаємо в об'єкт, вони ж не мають фактично стейту, ну, типу, не мають доступу до класу і т.д. і т.п. Воно дуже зручно шукати їх, супортити і тому подібне. Найцікавіший момент тут є те, що ми, коли створюємо об'єкт, який називається так само, як Hello, це називається Companion Object. Companion Object це об'єкт, який має доступ до класу, до private field методів класу, і клас так само має доступ до private і public і всіх інших об'єктів, всіх інших внутрішніх методів, інстансів т.д. і т.п. в об'єкті. Це називається Companion Object. І коли ми викликаємо Hello Apply, в даному випадку ми пишемо, викликаємо hello, apply робить інстанціювання класу hello. Компілятор може оцей саму конструкцію, оцю hello.apply, викликати так. І в нас в скалі дуже популярно, це як factory метод. І в нас дуже популярно викликати, ну, у вас уникати створення, ну, new, hello ніхто не пише, або так не прийнято писати, бо переважно багато людей створюють companion об'єкти і всі виклики інстанціювання скала класів зводиться до цього, бо ми маємо hello, ми маємо companion об'єкти. Далі. Дуже цікава штука, яка мені подобається. Ну, не завжди, але вона дуже зручна, що будь-який оператор, плюс-мінус, додати, відняти, множити, будь-який, який ви придумаєте, там є певна кількість операторів, які є заборонені. Вони можуть бути. Ну, це фактично метод. Тобто, в нас є, наприклад, а це є метод, це є інстанс типу int, бо integer. І в інтежері є фактично метод, який називається плюс. Так само там є мінус, там будь-що є. Тобто, якщо ми. Потім я покажу в документації згодом. Але якщо в нас є отакі штуки, ми точно знаємо, що це є метод. Фактично, в них все. Всі оператори це є методи. Називати можете як хочете. Символи можуть бути будь-які з деякими обмеженнями. Там не можна бути підкреслення, ще якісь символи. Їх достеменно не пам'ятаю, але це дуже зручно. І якщо звернете увагу, якщо є оператор або метод, який має тільки один аргумент, можна упустити крапочку і дужки. І тоді ви бачите а крапка б дужки. В дужках б можна написати а плюс б. Так само, якщо у нас є, наприклад, список,
крапка, контейнс, відкрити дужки, 4 можна записати таким чином. І маючи таку властивість, в скалі дуже зручно писати DSL, ну, виглядають як звичайні речення. Дуже зручна фішка. Йдемо далі. Type inference. Якщо ви звертаєте увагу на цю декларацію x дорівнює 1, 2, 3, або y дорівнює x to string, причому ви знаєте, що скала – це строго типізована мова програмування, тут немає ніде не вказано, якого типу є x. А що відбувається? Відбувається те, що скала компілятор на етапі компіляції може з правої сторони вивести тип, яким має бути x. Так само може вивести тип, який має бути y, оскільки тут string повертає string. Це буде тип string y. Зверніть увагу, що є функція def, ну, ви, напевно, вже до синтаксу вже звикли, що навіть я це не наголошував, але функції, методи визначаються через def. Тобто цей метод def.sac, який має аргумент x, і ми тут перше, що робимо, не вказуємо, якого типу буде, який тип буде повертатися функція. Що твориться? Відбувається, компілятор робить так, type inference, і знаючи, що вхід є x, тобто x є in, додати 1, тобто x буде повернена функція тип int. Так само і тут. Тобто це мега фішка скали, вона є, і для мене тут є плюси і мінуси. Коли програма дуже маленька, і коли в даному випадку тут так зрозуміло, що факторіал мало би повернути інтежер або лонг, залежно від того, що яке тут буде всередині розмір цього. До речі, тут помилка є, факторіал може, коли є рекурсія, треба тут я помилку зробив, не звертати увагу, тут треба вказувати, як це сказати, return type. Тут є помилка, вибачаюся. Sorry. Давайте звернемося до цього. Наприклад, у нас є тип pair, який має generic A і B, який має тип A і тип B. Тобто, якщо ми би... Зверніть увагу, в даному випадку ми створюємо нову зміну, яка називається P. І в цій зміні буде myPair 1, скала стрінга. Тобто компілятор на етапі виконання знатиме, що P буде мати тип myPair int integer. Тобто через те, що є type inference, декларування і кост є набагато частіший. Ну, тут я навів приклад. І як воно має бути, якби воно було, якби ми не мали type inference. Ось, пішли далі. Далі вже в мене, як виявляється, закінчилася доповідь. Тому що всі базові фічі, які називалися у мене Nifty Scala фічі, завершились. Далі вже йдуть розширені фічі. Всі фічі по мінімуму я спеціально кинув референси, де ви можете їх почитати. Найцікавіше – це Scala Tours. Це є на офіційній документації по скалі. Оці всі, ну, базові фічі, це читається, думаю, за годину. Всі базові речі мови можете продивитися. Ось, і вся доступна інформація по мові знаходиться, ну, scala-lang.org, docs файл. Docs scala-lang.org. Тобто це достатньо, щоб познайомитись з мовою. Але насправді, щоб вивчити саму мову, цього, ви розумієте, цього недостатньо. І то, що я розказав, також недостатньо. Тому треба буде читати книжки, які ми можемо згадувати у нашій ком'юніті. Я закінчив свою доповідь. Доповідь мала дуже чіткий меседж. Показати тільки маленькі цікаві фічі мови програмування. Якщо вам цікаво розширені фічі або якісь Scala in Action, пишіть в ком'юніті, будемо робити сесії нові. Наступний раз я хочу наступні доповіді розказати про SBT, не тільки в Scala, як використовувати SBT в Java. Якщо ви маєте якісь коментарі на рахунок цієї доповіді і хочете щось специфічне побачити, дуже би було цікаво, щоб ви тут щось написали в нашій ком'юніті. Я завершив, прошу. Якісь поради, рекомендації і т.д. і т.п. Народ.
Орес, привіт, класна доповідь, дякую. Скажи, як ти можеш оцінити свій перформанс як девелопера у скалі з усіма цими синтетичними фішками, плюшками, але з повільнішим компілятором? І в порівнянні з Java, де швидше це все компілюється, і ідея тобі допомагає це все нагенерувати. Значить, я зараз говорю, перше, я так, не замітився, нормально. Перше, я не Scala Lover або Java Hater, це однозначно, так? Що мені подобається в Java, це те, що інфраструктура і, допустимо, беремо Spring Stack, дуже розвинені. Це без питань, і я за. Я би не починав новий проект на Scala, допустимо, з інтермідами, це дуже ризиковано. Але тут цікавий момент є. Перше, оце місконцепшн, як то кажуть, таке туманна штука, що скала компілятор повільний. Він дуже повільний насправді. Там є 20 проходів чи 22, залежно від версії скали. Але є інкрементальна компіляція в SBT, і воно фактично нівелюється. Коли ви робите компіляцію з нуля, так, воно надзвичайно довго, воно дуже сильно нервує. Але коли ви починаєте писати саме на скалі, як на мові програмування, використовувати не ці фічі, що я показав, а реальні фічі, там, де функціональне програмування дуже масивно використовується, там, де у нас немає нулпойнтерів, тому що ми всюди optional обкладаємося, це дуже зручно. Але так, є речі, які мені дуже не подобаються. У мене на проєкті, допустимо, я його не можу показати через NDA. У мене на проєкті дуже люди багато використовують Tab Inference. І ти, наприклад, дивишся на метод, і він не оголошено, що він повертає. Ти мусиш серйозно, дуже сильно лізти глибоко в серединне методу, зрозуміти, що він повертає. Бо деякі девелопери, допустимо, вважають, що нехай, навіть якщо метод дуже складний, він повертає складну структуру даних. Дуже складно, там глибокі дженерики, непонятно, що воно там робиться, мусиш дебачити, щоб зрозуміти. Оце мені дуже не подобається. Але це не проблема мого програмування, це проблема більше культури написання. Сорі. Так, а питання, напевно, відповів дуже туманно. Ти питався на рахунок перформансу. Продуктивніше стає писати, набагато швидше. Тобто, якщо ти почнеш багато писати на скалі, ти почнеш швидше писати, ніж на Java, це однозначно. Супер, дякую. Одну штуку ще мушу додати. Я, напевно, ви знаєте такого чоловіка, який називається Ерік Майер. Він працював у багатьох конторах: Microsoft, Netflix, Google і т.д. т.п. Він FP пропагує, робить тренінги на Haskell. Такий специфічний, ексцентричний дядько. Але основна його штука, основний його меседж такий, недавно його почув. Якщо ви зараз не робите functional programming, ви вже програли. Тобто, чи вам треба на проєкті використовувати Scala? Я вважаю, що ні. Якщо він на Java написаний, все нормально. Чи вам треба її вчити? Я вважаю, що так. Тому що ваш майндсет настільки сильно розсунеться, що ви почнете код, я реально це бачу по собі. Ви почнете навіть, допустимо, якщо ви пишете стріми на Java, і стріми на, як це сказати, на, ну не стріми, а почати писати так само в функціональному стилі обробку колекції на скалі, це небо і земля, там набагато зручніше. Але ви почнете гарніше писати functional programming на скалі, на Java, набагато гарніше, набагато частіше. Тому я дуже рекомендую, щоб ви почали туди дивитися. Ну і плюс те, що в скалі, допустимо, в скалі ком'юніті, підходи до розробці зовсім сильно відрізняються. В нас, як в Java розробників, у нас зашорений вигляд. Ми фактично прив'язані до спрінгів. У нас майже 90% в компанії проєктів Java це дорівнює спрінг. Це, я не знаю, може і більше навіть відсоток, треба питатися хлопців. Але, якщо йдете на скалу, у мене, я не знаю, це мені не подобається, але в мене зоопарк, в мене є проекти, які написані на одному фреймворку, зовсім інший підхід. Потім є проекти, які написані на іншому фреймворку. І там немає dependency injection, саме в тому розумінні, яке є в спрінгах. Там є compile time dependency injection і такі подібні штуки, які в Java просто не існують. Ось. Тому рекомендую. Рекомендую для загального розвитку і світогляду це дивитися, і functional programming в скалі набагато крутіший.
Ну, іммютабіліті не забувайте. Функціональне програмування без іммютабіліті це не то. Давайте ще питання. Я можу багато поганого сказати про скалу, то що я також знаходжу, що мені не подобається, але знаєш, це мотивуватиме людей. Може, якось приваті більше. Добре, в мене є одне таке питання розговорити. Слухай, дивися, якщо Java, якщо ми зараз говоримо про Enterprise, весь Enterprise, ну, написаний на Java, що дуже круто. Так. І, ну, типу, JVC-шні проекти, як-не-як, чи вони там старі, чи вони нові, як-не-як їх можна підтримувати. А от чи є якісь приклади, чи може щось знаєш, якщо там проект на скалі, який досить вже довго існує, наскільки важко його підтримувати в роботі? Дуже важко. Я ж кажу, я не ловер такий, я прагматик. Я вважаю, що саме ми працюємо в індустрії аутсорсу. Це суто мій віжен. І якщо ми хочемо, щоб був проект scalable, тобто scalable в плані команди, ресурс, як не сумно це звучить, бо ми з вами всі це ресурси, так? Погане слово, але я би його робив суто на Java. Тому що людей набрати простіше, команду натренувати простіше, і мігрувати, ну і передавати проект простіше. Це 100%. Але в даному випадку, якщо ми хочемо писати якісь цікаві проекти, які банально ком'юніті, в JVM ком'юніті не пише на Java з якихось причин. Допустимо, Акко популярно писати, ну, на скалі, хоча є і Java API. Допустимо, вам хочеться Spark заюзати, хоча і там і є Java API, він не такий. Допустимо, якщо вам треба щось специфічне, допустимо, заюзати Twitter фреймворк Finagle. Він зовсім не відрізняється від того, що у нас є в спрінгах. То і приходить такий проект, бо ми в аутсорсі працюємо, і ми його не можемо взяти тільки через те, що ми не маємо досвіду на скалі, а там можуть бути дуже цікаві проблеми. Тобто такі, не такі, як у нас банальний крут, який ми робимо у нас. Я трохи так утрирую, як то кажуть, але і ми через це не можемо це взяти, тому що у нас є з цим проблеми. То я вважаю, що треба в цьому напрямку працювати і розвивати. Не для того, щоб ми взяли для того, щоб ми були готові. Добре, ми будемо вчити скалу, але вам може підвернутися навіть Haskell проект. А ті концепти, які ви функціонального програмування, які ви є в скалі, ви використовуєте запросто в Haskell. І у вас вже є він-він ситуація. Ви можете писати на JVM, і ви можете мати knowledge по функціональному програмуванню за боком. Я не говорю, то, що у нас є в Java, оці лямбда, що додали, це не функціональне програмування. Просто якщо ви подивитесь якісь серйозніші доповіді на YouTube, їх дуже велика кількість про скалу, тобто ви там половину зрозумієте не через те, що там зовсім інші концепти. Дуже сильно розсунути свій світогляд. Дуже рекомендую. Ну і приєднуйтесь, хлопці, приєднуйтесь. Я роблю пости, поки що тільки я один, і там ще є Григорій Прокопів. В Scala User Group постить, можемо обговорювати, можемо мітинги робити частіше. Ну, можемо це питання розвивати. Просто чим буде більше людей, тим буде легше працювати. Моя задача надихнути людей. Помогти може. Давайте ще щось. А чи є спосіб, ну, якось забороняти використання тих чи інших фіч, щоб, наприклад, не було таке, що почався проект на скалі, і лід пішов у відпустку на 3 місяці і вернувся і бачив скалазі, і спичі оператори, і тому подібні речі. Чи можна якось інфорсити оці ну, рули? Не можна. Ну, крім здорового глузду, я таке саме можу написати повний мрак і на Java 8. Не можна. Ну, тут банально не можна. Або хіба є такий проект, я ним не користувався, Java Scala Formatter, Scala FMT, або ще щось таке подібне. Ось, я підозрюю, що там можна таке саме зробити, як і CheckStyle на Java. Але не впевнений, чи це хтось робить. Я не знаю, я ще досвіду такого не маю, як це правильно робиться. Ну, у мене, наприклад, негатив, який, наприклад, у мене код-рев'ю є. І, наприклад, якщо б я порівнюю код-рев'ю, які у нас були на Java, ти робиш бізнес-логіку, ти там крок право, крок ліво, тебе не важко зробити. В Java, в Scala ти, коротше, кодиш, і крім того, що ти маєш закодити правильно, допустимо, у нас є фанати, ну, на стороні клієнта скалісти такі жорсткі.
То можуть бути прикопки до того, що я неправильно там використав таку-то колекцію, ну, як то каже, стилістично. Я там мав би зробити по одному, потім вони можуть прикопатися, що треба було якось написати гарніше, або ще щось. Тобто витрачається час на таку, на такі речі, які ми просто пишемо робочий код і деліверуємо, так? А тут ще які люди займаються, ну, дивними такими для мене речами поки що. Чіпається до дуже таких специфічних стилістичних речей, тільки через те, що в скалі можна зробити мільйоном, ну, мільйоном це забагато, але дуже багатьма способами одне і те саме. Я не знаю, чи це плюс чи мінус, поки що я отримую задоволення від того, що я в новому ком'юніті, ну, скала, і починаю.